У Дніпрі мешканці двох багатоповерхівок не можуть поділити дорогу. Вона пролягає вздовж будинка по вулиці Моніторній, 10 і веде до нового житлового комплексу «Багряні вітрила». Проїзд між будівлями перегороджують бетонні блоки. Власники квартир у новобудові хочуть їх демонтувати. Кажуть, це один з під'їздів до їхнього житла. Якщо подивитися по усіх генпланах, в нас тут є дорога. І вона також є на усіх Google-картах. І якщо якась ситуація складається, то саме ці карти і GPS-навігатор підказує, куди їхати. Якщо в нас їде карета швидкої допомоги, у нас також є у будинку і малі діти, і літні люди. Тобто карета швидкої допомоги не може проїхати. Мешканці сусідньої багатоповерхівки проти знесення блоків. Кажуть, їх встановили 12 років тому задля безпеки пішоходів. Ці блоки були встановлені у 2008 році Ленінським райвиконкомом, після того, як тут був збитий дитина. Конфлікт між людьми розгорівся, коли розпочався демонтаж бетонних блоків. Мешканці будинку по Моніторній, 10 аргументують свій протест тим, що дорога біля дому занадто вузька для проїзду автівок – лише 3,5 метри, а згідно норм має бути 5. До того ж побоюються, що активний трафік зруйнує інженерні мережі під дорогою. Ця труба, вона пластикова і вона закладена у пісок без додаткового бетонного коробу, без укріплення. Так само десь на цьому ж відстані, на цій дільниці прокладена труба газова. Про це є помітка на нашому фасаді будинку. І тут неподалік проходять люки нашого горводоканалу, наша прибудинкова каналізація. Тобто саме на цій дільниці ніколи в житті не було проїжджої частини. В інспекції з питань благоустрою міськради запевняють, дорога – проїжджа частина, а не прибудинкова територія. Бетонні блоки незаконні. Жителі дому по вулиці Гідропаркова, 13 написали жалобу на мера о том, что перекрыт проезд, а там действительно проезжая часть. Вот. И, соответственно, мы, инспекция по благоустройству, о исполнении закона, обязаны эти блоки были убрать. Жителі будинку по Моніторній, 10 вийшли на протести і цього разу завадили демонтажу. Проте сусіди так і не порозумілися, тож доля бетонних блоків поки не визначена. Лідія Дмитрашко, Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».